Швидка з Буковини тепер рятуватиме луганців. Чернівецькі волонтери привезли до Сєвєродонецька реанімобіль. Машину придбали на гроші жителів сіл Мамаївці та Лужани Кіцманського району Чернівецької області. Буковинці надсилають допомогу на схід уже всьоме. Везуть те, чого нагально потребують у регіоні. Разом з автомобілями ми привезли, знову ж таки, харчування, дуже багато привезли і медикаментів, які знаходяться в даному автомобілі. Тобто все, що замовляли, особливо для Станиці Луганського району, це все тут знаходиться. Дуже вдячні в тому, що за таку допомогу, дійсно, коли вона потрібна, дійсно, вона відчувається, що Луганська область – це Україна, Луганська область – це потрібна всім, що люди з Луганської області – це українці, які поважаються всім і, значить, мається на увазі всієї України, в тому числі і Буковиною.